аби вони якнайшвидше повернулися додому. Саме цього найбільше хочуть діти українських військових, чиї батьки захищають нині східні кордони нашої країни. З нагоди Дня Збройних Сил наші кореспонденти влаштували справжній телеміст. Записали вітання малечі на відео у тилу і передали ті кадри татам і мамам, що зараз перебувають на війні. Відеопоздоровлення діток нам передали сюди, на схід. І зараз ми їдемо на передову показувати їх воїнам. Коханий, ми вітаємо тебе з Днем Української армії, а також ми тебе вітаємо з твоїм днем народження. Ми нічого не боїмося, ми тебе чекаємо, ми тебе кохаємо. Син чекає, поки ти приїдеш, щоб піти, тому що він знає, що папа хоче побачити перші кроки. У нас тут є одне відео, ми хочемо вам його показати. Коли війна закінчиться, ми цю разом. Я тебе прошу, ти тільки повернись, ти повернись. Ми разом підемо до школи, всі друзі будуть заздрити таткові герою. Привітаєте, вітаю зі святом, хлопці. Мамо, ми вітаємо тебе зі святом. З праздником, мамо, щоб ти ніколи не боліла і щоб ти швидше приїхала додому. Знаєте цього хлопчика? Любий тату, від щирого серця хочу тебе привітати з Новим роком. Щоб війна закінчилась і щоб був мир на небі, на всій Україні. Нехай тебе Бог береже і здоров'я дає. Любий тато, вертайся швидше. Бажаю всім воєнним, щоб вони повернулися додому, до дітей своїх. І щоб війна закінчилась поскоріше.